На Прикарпатті у вихідні горіли одразу два готелі. Загинула одна людина. Перша пожежа сталася у готелі «Водоспад» у місті Яремче. Вогонь охопив більше 700 квадратних метрів. Зайнялась мансарда чотириповерхового будівлі. Ніхто не постраждав, оскільки комплекс не працював. Інший готель «Простоквашине» спалахнув напередодні вночі неподалік гірськолижного курорту в селі Яблуниця. Персонал зумів евакуювати мешканців готелю щодо прибуття рятувальників. Проте під час розбирання конструкції знайшли тіло людини. За попередню інформацію, загиблий 33-річний франківець. Він працював кочегаром. Причини пожежі наразі з'ясовують. Складність даної пожежі полягала в тому, що відсутнє протипожежне водопостачання. Будівля розміром 30×50, двохповерхова. Дерев'яна, також поблизу будівлі на відстані 15-20 метрів розташовано 6 суміжних будівель, які в ході пожежі були врятовані.